наших експертів, яких ми з вами бачимо на телебаченні, і їх часто запрошують на радіо, просто падає щодня. І сьогодні я їхав на роботу, сьогодні неділя, але їхав на роботу, у нас приймальна комісія працює, і думаю, послухаю, що там взагалі говорять. Ну і експерт розповідає про те, що так званий мирний план Китаю, і там не тільки Китаю, інших країн, от вони люблять додавати це, так званий мирний план, знаєте, ну інших мирних планів не буває, є тільки один мирний план, який не може бути реалізований. А всі інші плани, вони так звані. Ну окей, так званий мирний план Китаю. Значить, і експерт пояснює, що це не може бути 5 пунктів, там 6. Ці 5-6 пунктів, вони не можуть зупинити дії двох армій. Я не розумію тільки, чому двох, тому що насправді втягнуті багато країн. І тут не тільки зупинка двох армій, тут зупинка світових систем. Ну і це опустимо, Бог з ним. І він каже, що ну, є, напевно, секретний і буде секретний додаток, секретні протоколи до цих договорів. І ось він виказує свої сумніви, свої підозри, що український народ взагалі дізнається, що там буде, і це може бути 42 сторінки, і там може бути все, що завгодно, і нам армію поріжуть, і так далі, там, і так далі, і так далі. Я от хотів би експерту цьому задати питання, а чого ж ми тоді так от реагували бурхливо на пакт Молотова-Ріббентропа, що там от секретні протоколи цього пакту, ну а що таке? А тепер виявляється, що не може просто бути якийсь договір, да, публічний, який є публічним, а до нього ще є секретні протоколи, де держави беруть на себе не публічно деякі зобов'язання, які будуть поступово виконувати, і це не публічно, і вони є ці протоколи, і це нормальна практика, а то, ви знаєте, наші дипломати так хвалили, що вони перевідкрили дипломатію, що ця перевідкрита дипломатія вже отут всім сидить, і ми бачимо, що ми в такий глухий кут зайшли з цією перевідкритою дипломатією, що не знаєш тепер, як вибиратися. І коли повертаєшся і бачиш світло в кінці тунеля, то ти розумієш, що ти не в тунелі, ти в іншому трошки місці. От тебе завели туди, в тому числі й дипломати, які вчора були фотографами весільними, а попавши в владні крісла, вони вирішили, що вони перевідкрили дипломатію. Ну, експерти не кращі. Експерти не кращі, вони нічого не радять. Вони тільки намагаються вгадати, як треба правильно сказати. Але далі пішло далі. А далі ця людина, цей експерт, так званий експерт, почав фантазувати взагалі ідеями. Ідеями про те, що ми напередодні великої там війни, і от нас можуть каструвати, це його слово, каструвати, ну, бо ми ж будемо брати участь у великій війні, нам же потрібно, нам потрібно в Малі, в Сомалі, нам потрібно в Лівії, нам кругом потрібно повлазити, ми не хочемо зупиняти, у нас буде країна воєнна, найближчі роки 50. І ось цей експерт, сидячи в себе, напевно, десь вдома, і не дуже сильно вибираючись на вулицю, щоб там, знаєте, не взяти особисту участь у бойових діях, він же цього не хоче, цей експерт, ймовірно. Так ось, він розказує, що буде війна велика, нас тут каструють різними договорами, різними там секретними пактами, і ми тоді не зможемо брати участь у великій війні. І каже далі говорить. Просто я хочу, щоб ви зрозуміли. Це люди публічно в ефір виходять. Публічно в ефір цивілізованої великої держави. Публічно. І журналісти їх навіть не перебивають. От ще халепа в чому. І оцей експерт, так званий, каже, от директорам підприємств військових, там, оборонних і не тільки оборонних на Заході вже почали приходити листи, їм листи приходять, в яких там написано, що буде велика війна. І те, як почав цей експерт передавати, я так почав підозрювати, що він це почав сам ісполняти. Ну, знаєте, от сам придумав, перевірити то неможливо. Ні один адекватний директор оборонного заводу на Заході в життя не скаже, що йому насправді приходить. Тим паче такі документи, якщо експерт стверджує, що вони є. Журналіст мовчить. Журналіст не питає, звідки у вас ця інформація. Журналіст мовчить. Журналіст каже, да, там листи, да, і що там в листах, що там в листах. Ну давай, розкажи, що ти там придумав тільки що. І цей повторює, що от листи приходять, що от там, значить, що буде війна, а далі, вже
Я далі вже не слухав, бо я зрозумів, що це вже не новинна передача, це вже не експерт, це вже не так званий експерт. Це вже якийсь сюрреалізм пішов. Знаєте, це якийсь постмодерніст сидить в студії, надягнув на себе там якусь маску клоуна чи дінозавра, чи кого він і видає якусь маячню. Далі він каже, що директори цих заводів, от якщо ви дослухали до цього моменту, то я от хочу, щоб ви в коментарях написали. Як би ви відреагували, коли ви таке почули? Тобто, мало того, що ця людина заряджає, що директори заводів отримали вказівку, що от буде війна, звідки цей експерт знає, ніхто не розуміє. А далі він каже, що коли оці директори відкрили ці листи і почитали, що їм там написали, то частина, директорів десь там змотались, а частина, а тепер я цитую, сіла на стакан. І він два рази це повторює: сіли на стакан. Тобто, ви уявляєте, директорів заводів, військових, воєнних заводів, десь в Німеччині, які отримавши, ви уявляєте цих людей, директори воєнних заводів. От як ви думаєте, хто це? Це от типу наших там Мустафа і компанія. Вчора був журналіст, вчора був свадебний фотограф, а сьогодні став директором там чогось там суттєвого? Ні. Ні. Це люди з величезним досвідом, які пройшли дуже багато різних випробовувань, щоб обійняти цю посаду. Це не так, як у нас призначають. Кум, сват, брат, дівчинка чиясь, там мальчик, чийсь любовник, коханка і так далі. У нас одна, ну ладно, не буду розповідати, там бойня йде за місце, за військове місце, і українцям показують це як турботу про нас. Насправді хтось хоче засадити кудись свого любовника. А нам цього не розповідають, ви цього не знаєте. Так от, в Німеччині так не буває. І якщо це вже людина, директор заводу, це вже, як правило, серйозна людина з серйозним досвідом, яка, по-перше, ніколи не оприлюднить листи, які вона отримує від уряду. І другий момент вже точно не сяде на стакан. Це тільки супер-псевдо експерт в кавичках, а кавички в дужках, а дужки ще в кавичках, міг і тільки в Україні міг придумати і отаке ляпнуть в ефірі. Причому це людина, яка, очевидно, не буде піддана ніяким там судовим переслідуванням за те, що вона маячню говорить. Це людина, яка буде далі продовжувати запрошуватися в ефіри, тому що вона говорить те, що потрібно говорити. Це людина, яку не зупинив журналіст, не спитав, звідки ви це знаєте, що значить сяде на стакан. Ну ви що, дійсно думаєте, що директори заводів там бухають чи що, воєнних заводів? Ну, це просто, це якийсь лютий треш. І ти, коли це дивишся, ти розумієш, як ставляться до українського народу, як ставляться до нашого інтелектуального рівня, нав'язуючи нам на голову ось таку хню. Вчора, коли я проводив стрім, мене запитали, що ви не вірите там в український народ. Я сказав тезу: я вірю в український народ. Я знаю, що український народ розумний, український народ може, сильний і так далі. Але я точно знаю, що український народ намагається оболванити. Я точно знаю, що середня українська людина не може прорватися нікуди. Тому що все, що вище, все, що грошовите, все, що з владою, все, що має якісь хоча б ознаки чогось, чого можна на щось впливати, або мати якісь певні заробітки, або визначати, або давати якісь команди для виконання, все це зайняте. І це зайняте великими людьми, а ці великі люди вже підготували своїх дітей на ці посади. От поки вам розповідають, що треба йти в профтехучилище, всі їхні діти вчаться на праві, на міжнародному праві, на міжнародних економічних відносинах. Вони не вчаться в профтехі, вони не вчаться на вчителів, от розповідають, там хіміків мало, фізиків мало. Вони не вчаться, вони готують своїх дітей вами управляти. Ось я спостерігаю за кількома знайомими моїми. Я бачу, як вони своїх дітей, вже вони їх в гранти позасовували, вони вже їх в організації позасовували, вони їх уже по світу покатали і так далі. І це, що саме цікаве, що оці діти, вони якраз інтелектуально більш
насичені, ніж звичайна дитина, звичайної мами, звичайного тата. І це велика проблема, це велика халепа. Тому що от ті люди, про яких я вам розповідаю, вони своїх дітей уберігають від таких експертів. Ну, тому що вони навіть не звертають на них увагу. Вони не дивляться телевізор, ті люди, вони не дивляться, не слухають такі передачі. А ми з вами, середньозважені українці, дивимося і слухаємо, бо в нас немає інших джерел для інформації. Ну, немає. Ми змушені слухати ось таких людей. А вони... Вони, мало того, що вигадують всяку єрунду, ліплять абсолютно сам пан Склепов, так ще і роблять так, що поступово українці будуть просто оглуплятися. І оце велика-велика проблема. Ось я дивлюся, навіть це присутнє в усьому. Це не тільки в експертах, в оцих псевдоекспертах, це не тільки в соціології, яку нам дають, це не тільки в філософах, які теж хню говорять. Я як сам філософ, от передаю вітання моїм колегам-філософам, які часто, ну, я не знаю що, чи обслуговують когось, ну, просто примітивне щось. Поначитувались літератури, поначитувались там 70-х, 80-х років філософів, видаються як за щось там, абсолютно ігноруючи, що з суспільством відбувається. Але це відбувається не тільки от в такому. Тут на вас тисне ще і масова культура, музика, культура. От послухайте пісні, які у нас є, от пісні. Подивіться, що вони. Ну, ти просто змушений перемикати. Якщо ви в цьому, якщо не слухаєте постійно, якщо вам уже не вимили голову, що ви вже слухаєте, вам вже подобається, то ви вдумаєтесь в тексти, ви вслухаєтесь в стиль самої музики, там інтонації всього, і ви зрозумієте, що ви тупієте. Ви тупієте. Якщо це слухати безкінечно, ви будете тупіти. І оце продовжується вже років 5, а то може й 10. Постійне оце накопичення. Ви знаєте, як от люди, які вийшли із хохмосфери, і там був рівень інтелектуальний гумора, розрахований на середньозваженого і нижче, тому що середньозважений і нижче більшість. Да? Так, оце стало, я так бачу, загальною державною політикою. Розраховуємо не на те, щоб піднімати людей. Тому що світ навколо нас надзвичайно потужний, світ навколо нас змінюється, світ навколо нас інтегрується в різні процеси, там штучні інтелекти, там таке відбувається. І ми з середньовіччям, ми з старими абсолютно якимись наративами, з якимись екскурсами в історію. Я не знаю, на що ми себе проєктуємо. Ось я нещодавно послухав дві промови. Один це був Ющенко, а другий попався мені Янукович. І я дивлюся, от Ющенко ніби позитивніше до нього українці відносяться, хоча на мою точку зору, мою персональну, це найгірший президент в Україні. І Янукович. Так Ющенко говорить про якісь черепки, про якусь там, коротше, знаєте, времен Очаковських, хто знаде про щось. І Янукович, який починає говорити про те, що буде в майбутньому. І от у мене просто когнітивний дисонанс. З одного боку, Янукович, який не зміг тримати владу, який ну, розпустив там свою челядь, яка негативно вплинула на суспільство, що дозволило нечесним і нечистим на руку чиновникам, політикам, журналістам вивести людей на Майдан, а далі їх фактично обманути, бо грантонадавачами і здобувачами Майдану стали не ті, хто пішли на фронт захищати країну і так далі. Вони всі ті, кому треба, опинились в усіх владних кабінетах. А ми з вами опинилися там, де ми є. І прийшли ще до війни, прийшли до того, що нас зневажають, до нас з вами ставляться зверхньо. Ось подивіться події в Ковелі, і вже Волинський ТЦК понаписував, що виявляється, то боти. Де боти? Де боти? На заході України боти? Вже хоч думайте, що говорите. Ну і ось така ситуація. І я реально в когнітивному дисонансі. З одного боку Ющенко, бджоли, мед, глиняні черепки, перепки, там, трипільська культура, ще що-небудь. І Янукович, який говорить, що, ребята, давайте подумаємо, що там буде через 5-10 років, що у вас будуть податки, що у вас будуть там інфляція, що буде девальвація там гривні, що у нас будуть тарифи, що у нас не буде таких дешевих енергоносіїв, і що ми можемо отримати. І от я бачу, що насправді чиновникам не дуже вигідно, щоб ми з вами думали про майбутнє, що ми були інтелектуально розвиненими, щоб ми читали хороші книги, слухали вдумчиві передачі, щоб там були експерти, щоб там були толкові журналісти. Таке відчуття, що їм для них це небезпечно. Ну а як може бути це для них безпечно, коли
частина з них, значна частина з них, прийшли фактично з тих сфер, де, ну, давайте будемо відвертими, частина з них не вчились в університетах, вчились тільки по факту отримування дипломів, а весь інший час займалися чимось іншим. Хохми, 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 поїздки, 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 зняття серіалів, ну і так далі. І сказати про те, що ці люди якось порозумнішали миттєво, отримавши свої посади, ну, може тільки якийсь фантазер. Тому ми маємо те, що маємо. Ми маємо таких експертів, ми маємо ці ідеї про те, що директори воєнних заводів Європи перелякалися і сіли на стакан. Ми маємо примітивні пісні, ні про що, от реально ні про що, що вимиває тобі голову. Ми маємо інтелектуальну частину людей, оце прошарок інтелігенції, інтелектуалів, які воліють просто повторювати тільки кращими і більш науковими словами, фактично, наративи єдиного марафону, єдиних новин, нічого імпульсивного, нічого нового, креативного, гострого вони не скажуть, тому що, ну, не дай Бог що. Отак і живемо. Як можна в таких умовах побудувати країну європейську, як можна в таких умовах побудувати відкрите суспільство, про яке писав там і Карл Поппер, якщо ці вже філософи мої колеги люблять, як можна побудувати щось, що здатне і буде мати потенції до розвитку, я не знаю. Тому що налякані, перелякані, оглуплені люди не здатні до проривів і не здатні до того, щоб будувати країну на інших, крім диктатури і тоталітаризму началах. Ну, просто не здатні. Тому що ці люди, вони будуть хотіти, щоб ними керували, вони не будуть хотіти брати на себе відповідальність за свою долю, вони будуть легше піддатливими під маніпуляції, вони будуть легше піддатливими під те, щоб хтось ними керував, хтось ними направляв, тому що сам за себе ти відповідальності нести не можеш. Отака ситуація. Дуже дивна, вибачаю за довгу промову. Чекаю ваші коментарі, що ви про це все думаєте, чи має так бути, чи можливо дійсно під час воєнного стану нам потрібно там забути за права свободи, нам потрібно забути за інтелектуальне життя, нам потрібно забути за інтелігенцію, яка повинна бути в рупорі і прямим текстом говорити, що не так в суспільстві. Можливо, дійсно потрібно, ну от я читаю книгу «Тиранії», можливо, нам потрібна тиранія, там диктатура, поки ми не вийдемо з війни, але є одне але. Країни, які доходили до диктатури, в країнах, яких опускали інтелектуальний рівень людей, згадайте часи Геббельса і що він робив з німцями, ті країни виходили з такого стану дуже довго. А деякі країни не змогли вийти, тому що дуже легко війти в диктатуру, дуже легко війти в рецесію і дуже важко з неї вийти. Тому що просто немає тоді людей, які можуть стати і сказати, ребята, ми вже йдемо не туди. Колись це було ще в давньому Римі. Пам'ятаєте Юлія Цезаря? Йому Сенат дав можливість бути диктатором, тому що Рим тоді вів велику війну. Але закінчилась війна, а Юлій Цезар свої повноваження не віддав. І Рим почав фактично з цього моменту деградувати. І все закінчилось розпадом Римської імперії. Тому я хочу, щоб ми, якщо ми вже говоримо про історію, якщо ми вже такі історики з вами всі великі, що вже все знаємо в історії, і прямо всі наслідки, прямо об'єктивно, і прямо на основі, прямо самі безпосередньо говорили з Юлієм Цезарем, він нам сам вчора сказав все, що ми транслюємо сьогодні. Як оцьому експерту, він, напевно, сам сидів і на стакані спілкувався з директорами воєнних заводів, які б його не допустили туди ніколи. Так ось, я би хотів, що якщо ми вже такі історики, то щоб ми робили правильні і перспективні наслідки з тієї історії. Бо в історії багато чого такого, що і нині відбувається. Проте я, як людина сучасна, як людина, яка має трішки інше налаштування, я не схильний постійно повертатись до історії, я не схильний постійно проводити історичні паралелі і аналогії, тому що це недоказовий умовивід, і ми живемо в тих реаліях, в тих умовах, які є нині, і потрібно приймати зважені рішення в тих умовах, які є, а не оглядатись постійно, що там було за царя Гороха, і при цьому вводити людей в оману, що якщо от ми не зробимо так, то буде як он там, знаєте, це нагадує старий анекдот, коли у чувака в потягу в Одесі вкрали чемодан. Ну, а він пішов до директора вагону, начальника вагону, і каже, можна я публічно там дещо скажу, мені зараз чемодан вернуть. А він, ну, бере, каже, так, повернули швидко чемодан, бо буде так, як вчора було в Харкові.
Той, хто вкрав чемодан, злякався, приніс чемодан, каже: так, а що ж було вчора в Харкові? Та каже, що було вчора в Харкові? Чемодан забрали, та так і не вернули. От я хочу, щоб ми з вами не в холосту спілкувалися. Я хочу, щоб ми з вами не слухали ось таких експертів, за якими насправді нічого не стоїть. Вони просто несуть маячню, вони просто несуть ахінею, нісенітницю і свою отсібятину. В їх твердженнях немає об'єктивності, немає критичного мислення, немає бажання зупинити війну, немає бажання зберегти ваше життя. У них є просто бажання бути в ефірах, у них є просто бажання не сказати зайвого, щоб, не дай Бог, з тих ефірів їх не підперли і не підтерли. Не знаю. У мене інша точка зору. Я впевнений, що моя позиція більш правильна: бути на боці об'єктивності українського народу, життя людей і говорити те, що, можливо, в когось у чиновників, раз вже у них влада в руках, можливо, десь відгукнеться чимось. Хоча надії на це мало. Тому підписуйтесь, чим нас більше, тим нас більше чують.